Вечір добрий, говоримо про події вівторка. Сьогодні у випуску. Нові БТРи готові до бою. Підкова на щастя для поранених. А у рятувальників Немирова обновка. Новий БТР-3Е днями презентували на Київському бронетанковому заводі. Його та іншу техніку виготовляють для потреб української армії підприємства державного концерну «Укроборонпром». Вони сьогодні працюють у фронтовому режимі, аби забезпечити військо броньованою підтримкою. Наша Тетяна Орлова бачила її на власні очі. Нові БТРи для потреб української армії збирають з нуля на Київському бронетанковому заводі. Майже усі комплектуючі українського виробництва. Скільки БТРів нового зразка випускає завод – державна таємниця. Але про їхнє оснащення на бронетанковому розповідають детально. Там встановлено зовсім інше озброєння, модуль спеціальний, який включає в себе автоматичну гармату 30 мм, автоматичний гранатомет, кулемет і дві ракети протанкові, які встановлюються прямо на направляючих, а ще боєкомплект внутрі. Для керування бронемашиною достатньо 3 чоловік. Розробили її харківські конструктори з бюро імені Морозова. Порівняно зі своїми попередниками, ця модель швидша, маневреніша та краще долає водні перешкоди. Він відрізняється тим, що там встановлений двигун Mercedes-Benz більшої потужності. Там встановлена коробка автомат, автоматична коробка передач фірми Allison. Машини уже випробували бійці Східного фронту, а от танки Київського заводу до них не дійшли. Тут модернізують Т-72 для іноземних армій. Вітчизняне Міноборони танки для АТО не замовляло. Але при цьому обсяги виробництва для внутрішніх потреб збільшилися на 70%. Завод працює і може працювати при заказах іще більших від України, від Бронпрома, от Міністерства оборони, ми можемо збільшити свої випуски. І працювати і в 2, і в 3 зміни. І колективка до цього готова. Від початку російської агресії завод переживає нелегкі часи. На вимогу президента Оборонпром налагоджує виробництво комплектуючих для військової техніки на вітчизняних підприємствах і шукає нові ринки збуту. Виробничо Росія і Україна були дуже тісно пов'язані, оскільки і за переліком комплектуючих, і за ринком збуту вони дуже сильно пересікалися. Так? Тому на сьогоднішній день дуже серйозне питання, яке ми вирішуємо, заміщення тих постачальників, що були постачальниками з Росії, це по-перше. По-друге, пошук нових ринків збуту на ту продукцію, яка була цікава для безпосередньо Росії. По вже діючих контрактах «Укроборонпром» намагається перенести терміни поставки техніки, адже сьогодні її бракує власній армії. Ту, що пошкоджена у боях, спеціальні виїзні бригади відновлюють прямо на сході. 33 таких спеціалістів «Укроборонпром» нагородив почесними відзнаками концерну. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Тим часом у Вінницькому садочку номер 21 збирали гроші на медикаменти для поранених бійців АТО. Більше 2000 склав ПЕТ-колектив, ще стільки ж батьки вихованців закладу. Все у рамках акції «Подаруй дитині мир». Для своїх рідних малеча влаштувала свято, а для підняття бойового духу солдат підготувала малюнки та поробки. Вихователі ж власноруч виготовили підкову оберіг. Прикрасили її освяченими колосками пшениці, чорнобривцями та маками. А ще додали перець, мішечок із сіллю та інші національні атрибути – усе, що за народним повір'ям може вберегти від біди. За зібрані кошти в садочку придбають на замовлення військових ліки і разом із дитячими виробами передадуть до Вінницького військового центру. Ми з дітками вирішили подарувати їм посмішку, подарувати іскринку в серці, щоб їм було приємно, щоб їм було весело і щоб вони розуміли, чому вони там стоять. Я люблю нашу Україну. Наша Україна дуже мирна, вона дуже краща. Ми на ній живемо і Україну нашу любимо, бо ми на ній живемо і дуже і мама нас народила на ній. Немирівським рятувальникам подарували новий спецавтомобіль, ще й причеп, установку до нього. Техніка призначена для ліквідації наслідків складних аварій, стихійних лих, радіаційної і хімічної розвідки. З обласного бюджету на придбання машини витратили майже 750 тисяч гривень. Губернатор Анатолій Олійник вручив ключі та пообіцяв і в подальшому по можливості допомагати надзвичайникам переоснащуватись. Автівку Немирівському району подарували не випадково, адже саме там за статистикою виникає найбільше дорожньо-транспортних пригод. Машини такого типу вже мають підрозділи 12 районів нашої області.
там є і бензопили, там є і бензорізи, і, як я вже казав, і мотопомпа, яка має можливість викачати за одну хвилину 700 літрів води. І електростанція 5-кіловатна, і такий інший шансовий інструмент, і підйомники, і драбина. Тобто екіпаж в складі 7 чоловік, він може сісти на нього і виїхати. Тобто він призначений для всього, крім пожеж. Ну а ми продовжимо наш випуск. Дякую, що з нами. Далі говоримо. Економити, економити та ще раз економити газ. Хто не боїться перекритого Росією вентиля? У Тиврівському районі перекинувся пасажирський автобус. Ми маємо вже сьогодні почати економити газ та готуватись до найгіршого сценарію взимку. Ось що заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, коментуючи рівень забезпеченості блакитним паливом держави. 30% – саме стільки газу маємо заощадити. Цього місяця графік було дотримано, зазначив урядовець. Щодо альтернативи електроенергії, то, за словами Володимира Гройсмана, в країні потрібно збалансувати енергоспоживання із обсягами вироблення електроенергії. Всі потужності атомної та малої енергетики сьогодні задіяні на 100%. Керманич не заперечує, грядуща зима буде нелегкою для українців, але пережити важкий період можна, лише як об'єднати зусилля. Нам потрібно зробити все для того, щоб кожен цей виклик сприйняв як особистий виклик. Кожна людина менше витрачати газу, менше спалювати в комфорках, заміщувати сьогодні побутові прибори, які працюють на газу, на інші види палива, на електроенергію. Це все те, що дасть нам можливість пройти цей період важкий, витримати його. Я оптиміст по життю, і ви це знаєте. Ми пройдемо цей період, але це залежить від того, який рівень свідомості буде у нас. А я думаю, що на сьогодні говорити про рівень, він є дуже високим, і розуміння, я думаю, що є дуже високим в суспільстві. Шлях на максимальне використання альтернативних видів палива Вінниця обрала вже давно. Місто має власний енергетичний план, ряд заходів у напрямку енергетичної незалежності та заощадливості вже зроблено. А дехто з наших земляків давно не переймається газовим питанням, бо навчились жити на сонячній енергії. Тетяна Орлова знає більше. Валентина Цвігун із сім'єю мешкає у новій квартирі 5 років. Не так давно утеплила її стіни ззовні, адже теплом та гарячою водою помешкання забезпечував двоконтурний котел. Щомісяця тільки за електроенергію родина платила по 70 гривень. З появою другої дитини витрати на комуналку теж зросли. Зараз гряде ще напряг з газом. Непонятно, як пройдеться зима. Ми подумали, порекомендували нам спеціалісти, що краще поставити сонячну панель. Для того, щоб трошки зекономити. Базовий комплект для сім'ї 3-4 чоловік, допустимо, сонячний колектор стоїть від 2 тисяч доларів. Сонячні панелі, базовий комплект, десь так же, в тому ж порядку. Система, що працює на сонячній енергії, дозволяє забезпечити помешкання і теплом, і гарячою водою. Поряд із ними прихильники економії рекомендують використовувати і теплові насоси. Теплові насоси – це устройство, чим-то схоже на кондиціонер, тільки працюючи наоборот. Тобто воно забезпечує обогрів приміщення, а не охолодження. Хоча тепловий насос може і в тому режимі, і в режимі охолодження, і в режимі отоплення працювати. Спеціалісти запевняють, без проблем енергозберігаючі прилади можуть працювати до 25 років. Особливого обслуговування теж не потребують, лише профілактики раз на рік. А от витрати окупаються вже за 4. Якщо ж ціни на газ та електроенергію продовжать зростати, то й швидше. Дуже актуально тим, що менше заглядуєш в счет за газ і менше заглядуєш в счет за електроенергію. Тому що, допустимо, тепловий насос – це устройство, яке в 3 рази більш ефективне, ніж обикновений електричний котел або калорифер. Заощаджувати на обігріві не проти і комунальники. Активними темпами завершують реконструкцію котельні у Тяжилові, заміну теплових мереж, встановлення сучасних теплових пунктів та будівництво котельні, що працюватиме на твердому паливі, тут фінансують в рамках швейцарського проекту. Раніше гаряча вода тут готувалася на котельні і подавалася по всьому району. Зараз буде тільки теплоносій подаватися по всьому району, а в кожному будинку буде стояти індивідуальний тепловий пункт,
який буде давати гарячу воду, тут же в будинку приготується і подасться. Тобто значно зменшаться витрати теплопостачальної організації на транспортування, зменшаться витрати по електроенергії, зменшаться втрати на теплових мережах. В минулому році переобладнали котельні по вулиці Карла Маркса. Це дозволило зекономити більше 100 тисяч кубів газу, кажуть фахівці. Кожний тепловий пункт обладнаний датчиками гарячої води та температури зовнішнього повітря. Цей датчик реагує на температуру повітря і автоматично перекриває подачу теплового носія на будинок. Тобто, якщо при температурі 10 градусів чи там 5 градусів мінус, йде одна кількість теплоносія, коли на дворі плюс 5, плюс 2, плюс 1, іде інша кількість. Тому за допомогою цього датчика не вручну, а автоматично регулюється подача, кількість подачі тепла на будинок. Вартість проекту майже 200 мільйонів гривень. Три чверті з них – швейцарські. Решту вкладають міський бюджет та теплокомуненерго. В планах – реконструкція котельні по вулиці Паризької комуни Громова та в центральній частині міста. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта». В центрі нашого міста сьогодні вранці на півгодини зупинився рух електротранспорту. Причиною стала аварія в районі міськради. Близько 10-ї ранку там не змогли розминутися дві автівки. На щастя, постраждалих немає. Після того, як працівники ДАІ зафіксували місце ДТП, автівки прибрали з проїжджої частини і рух електротранспорту відновили. Зараз трамвайно-тролейбусному управлінні підраховують збитки через його вимушений простій. Втрати будуть відшкодовувати. Хто винен? Дорожньо-транспортні пригоди. Ну а в Тиврівському районі з'їхав з траси та перекинувся рейсовий автобус з сполученням Чернівці-Вінниця. Сталося це сьогодні близько 7-ї ранку. У момент аварії в салоні знаходились 32 людини. Постраждалим надали медичну допомогу одразу на місці. Троє людей госпіталізовані, одна в важкому стані. Попередня причина аварії – технічна несправність. 46-річний водій був тверезий. Дана інформація слідчим управлінням внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286. В подальшому, після проведення всіх необхідних експертиз, буде визначена остаточна кваліфікація. Ось таким цей вівторок побачила команда випуску новин телеканалу «Віта». Коли щось пропустили, шукайте на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста щодня по буднях о 19:00. Говоримо лише про актуальне. За мить про погоду на день завтрашній. У середу у Вінниці та області синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, місцеві пориви до 15-20. Вночі термометри покажуть від 10 до 12 тепла, вдень плюс 20, плюс 22.